У пожежі на Троїцькій документація бюро технічної інвентаризації не постраждала. Про це повідомив директор підприємства Віталій Моргун. Також стало відомо, що комунальники, які базувалися в згорілому будинку Асвадурова, переїхали. У зв'язку з надзвичайними подіями стіл замовлень БТІ відкрито на Пушкінській, 39. Незабаром там і буде відбуватися видача документів. Ми відкрили стол заказов на улице Пушкинской, 39, где будет осуществлена выдача документов ранее оформленных заказов. Через день-два мы открываем пункт заказов на прием документов и выдачу готовой продукции.